Прогноз погоди на 21 жовтня. П'ятниця. Схід сонця – 7 година 18 хвилин. Захід – 17 година 55 хвилин. Місяць у раку. 22 місячна доба. За народним календарем, 21 жовтня вшановується пам'ять преподобного Трифона, архімандрита В'яцького і преподобної Пелагеї. У народі цей день називали ознобиці і казали «З Трифона, Пелагеї холоднішатиме». Здавна день 21 жовтня вважається у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно подумати про підготовку до зими. А ось якою буде погода 21 жовтня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 21 жовтня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. Вітер північно-східний. Від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 30%. В Миколаєві нічна температура – плюс 5 градусів, а в день – 8 градусів тепла. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується плюс 3-6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 8-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди. Бувайте здорові!